Голос Свободи. Радіо з неприхованою національною цензурою. Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. Організаціон Полонь-Україн. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. 10 квітня, рік 2017, мова футболу традиційно щопонеділка в етері «Голосу Свободи», «Голос.FM». Мої щирі вітання, при мікрофоні Дмитро Шевченко. Весна буяє, як бачите, вербну неділю ми вже відсвяткували, вербочка присутня в нашій студії, а сьогодні будемо говорити про футбол і не тільки. Потаємні таємниці цього виду спорту сьогодні будемо для вас відкривати. Кирило Лукаш поряд зі мною, як завжди, друже Криво, вітаю. Вітаю, Дмитро, вітаю всіх наших слухачів, глядачів, які долучилися до етеру мого футболу. Це дійсно так, будемо говорити про футбол, тим паче, що тиждень був насичений подіями. Цей матч в Харкові «Металіста» 19-25 і сенсаційний програш донецького «Шахтара» також в Харкові. Ну і також були скандали на цьому тижні і багато чого іншого. І сьогоднішнім нашим співрозмовником стане людина, яку ми чекали понад 5 років в нашій студії. Насправді це абсолютно правда, тому що як тільки програма була придумана, така як мова футболу, то одразу серед гостів, які ми планували запросити, була ця людина. Отже, друзі, з величезним задоволенням представляю вам нашого сьогоднішнього гостя Ашота Худаєва. Це, як нам написали наші слухачі, символ всіх металістів, які були, є і будуть. І, звичайно, людина футбольна, лікар національної збірної України з футболу та лікар команди «Металіст 1925». Ашот Євгенійович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день, дорогі слухачі. Отже, чули голос, да, багато хто не бачив. Всі бачили, багато хто бачив Ашота Євгенійовича на футбольному полі, але голосу його чули небагато. Ну, тепер всі почули, як звучить цей голос. Перше питання одразу, щоб ми закрили, це нам і слухачі писали про це, як зрештою правильно вас кликати. Ашот Євгенійович чи Антон Євгенійович? Ну, Антон Евгеньевич, это в паспорте написано как-то. Ашот более привычно для меня, это что-то вроде семейного. Ближе, роднее, проще. Ну и тем паче, что все фанаты харьковские, в принципе, Ашотом и называют вас. Я думаю, что так зручніше и звичніше будет. И с приводу соцмереж, одразу уточню, бо дехто думает, может, это фейковый аккаунт, а вот той аккаунт Антон Худаєв в Фейсбуці, то справжній. Да, это настоящий. О. Отже, друзі, можете долучатися в друзі. Я не знаю, чи всіх додає Ашот Євгенійович, але принаймні можете спробувати долучитися і дружити в Фейсбуці цієї чудової людини. А почнемо ми, друже, знаєте з чого? Я оце зробив наступне, такий журналістський експеримент. Ні, це ще не перелік запитань, це такі тези собі. Відкрив Google і написав «Ашот Худаєв». І мені Google в рубриці «Новини» видав аж 3 посилання. 3 згадки. Маленька заміточка з травня 2013-го, коли «Металіст» готувався до старту в Лігі Чемпіонів. Більше, трохи більше інтерв'ю пресової служби зразка 2010-го року. І 2016-й, де вже згадується, що Ашот Худаєв буде лікарем команди «Металіст» 19-25. І одразу в мене виникло запитання. Це від такої от життєвої скромності, чи журналісти ігнорують такі вони колеги? Чому мало? Да, наверное, и скромность тоже, и журналисты как-то не балуют вниманием. Наверное, пытаюсь больше скрывать информацию для общественности. Угу. Как правило, все командные функционеры просят, если к кому-то обращаются с просьбами об интервью, ориентировать больше на пресс-службу клуба там, или вот сборной в частности. Поэтому с журналистами ну, как-то мало общаюсь. Складно им дійти, да? Да. Давайте вот зараз згадали про сборную. Буде четверте, я до того закінчу, четверте посилання буде. Я думаю, що це буде цікаво для всіх. Ну і якщо ми згадали національну команду України з футболу, то давайте поговоримо трошечки про це. Отже,
таке враження, що там ціла діаспора харківська влаштувалася в національній команді, адже і Мирон Маркевич, який керує комітетом збірних, не чужа нам людина, і начальник команди Таргонський, і камардін, адміністратор команди, і от головний лікар з Харкова, і масажист, здається, також, да, там є з Харкова, чи я подивлю. Як так сталося, що стільки харків'ян? Ну, я розумію, що це можна казати про компліментарі, як кажуть італійці, в адресу професійності харківців, але все ж таки, як вам працюється там з такою хорошою, добре знайомою командою? Як сталося, що стільки представників Харкова в національній команді? Ну, всіх приглашали постепенно, поетапно. Как-то, наверное, удобнее всего работать с тем, с кем ты уже работал и получил от работы только положительные эмоции. В ком уверен, в ком не сомневаешься в результате. До речі, може, ще так, я так, згадав, що ще ж спортивним директором національних збірних команд є Євген Красніков, також харків'ян. Да. Отже, це сталося, це от в який період всі от долучилися, оця команда сформувалася? Це коли вже прийшов Андрій Шевченко, чи ще до того? Я думаю, что когда пришел Андрей Николаевич Шевченко и какие-то изменения в руководстве национальной сборной, в руководстве Федерации футбола наступили, тогда и возникли такие предложения. Я не могу сказать, что... Нет, согласился сразу, конечно. Думать не пришлось. Интересная работа, большая ответственность. А як от вдається поєднувати свою роботу в Харкові і в національній команді? Адже, ну, бувають, напевно, такі ситуації, коли вони вступають протиріччя інтереси металіста, наприклад, 19-25 і національної команди. Чи поки що такого не було? На аматорському етапі це якраз можливо. Це невозможно в прем'єр-лігі, предположим, коли для національної зборної существують окна, які створюються на рівні УЄФА, на рівні Федерації футболу. Ну, безусловно, національна зборна є пріоритетним направлением. К сожалению, при конфликте интересов металлиста 19-25 и национальной сборной, я выбираю интересы национальной сборной. Об этом и шла речь при трудоустройстве. Здесь меня заменяют. Заменяют, я надеюсь, адекватно и в полной мере. Ну, тобто, в принципі, як у лікарів, так само, як у футболістів. Національна збірна – це передусім, в принципі. Ну, в общем-то, да. Тобто, як і тренери, як і футболісти, всі прагнуть потрапити до національної команди і працювати, скажімо так, з першою командою країни. Звісно. Ясно. Тепер безпосередньо про роботу. В нас було запитання, я так сподіваюся, напевно, думаю, що від майбутніх, да, тих, хто навчається, здобуває фахлікаря. Як стати, як дійти до того рівня, рівня спортивного лікаря, лікаря футбольної команди? Очень постепенно. І як ви потрапили? Давайте так, розділимо так, це питання на два етапи. Як, ну, от напевно, шлях, а що там? У нас ж немає факультету спортивних лікарів в медичному університеті. Чи, може, не знаємо? Не знаєте. Так. Ага, кафедра спортивної медицини і реабілітології в Харківському, післядипломного образування. Тобто це ти стаєш спочатку просто лікарем, а потім вже як специфікацію обираєш цей напрямок. Да. І от саме таким чином і ви, ваша історія була, да? Сначала появился вариант работы в команде, которая создалась в то время, когда я закончил институт, получил специализацию в ортопедии и травматологии. Создалась команда «Металлист-2», которая выступала во второй лиге. Ее тренерами стали Панчишин и Хруслов. У меня появилась возможность посмотреть на футбол изнутри, поехать на сборы. Это початок 80-х, да, я так понимаю? 90-х, я имею в виду. 98-й год. А, это уже кинет 90-х років. Угу. Конец 90-х. Это был 98-й год. Дней 10, наверное, с начала февраля 98-го года я походил на тренировки, получил какую-то аптеку, фармакологию, как-то познакомился с футболистами, мне предложили поехать на сборы, сказали, что я, в общем-то, наверное, устраиваю, давайте попробуем. Просто интересно было. А що Тхудаєв тоді любив взагалі футбол? Чи, да, чому саме футбол, там, не хокей, не знаю, інші види спорту? Чи тоді це було, чи тоді далеко від футболу було що Тхудаєв? Дальше, чим від хокея. Далековато, наверное, від футболу, тим більше від «Металіста-2».
как-то вот, только команда создалась, она существовала до того, как я пришел в нее полгода или год, может быть. Но я туда попал вот именно с тренерами, Русловым Панчишиным, и там уже с ними и продолжил работать. Как-то так получилось, что задержался. Я не могу сказать, что это была моя мечта или что это было каким-то постоянным вариантом, но стало очень интересно и увлекся, и да, задержался. Це цікаво, що могло завести, завлікти от в лікаря зламані ноги, руки. Ну, я десь так по-хаусівськи, да? От чому саме? От? Є в нас слухач зараз, нагадаємо телефон після того, як приймемо це. Ви в етері, будь ласка, представтеся. Доброго вам здоров'я. Доброго дня, мене звати Ігор. Можна задати пару питань Антону Євгеновичу Худаєву? Будь ласка. Так, перше питання, Антон Євгенович, ви працюєте в команді десь з 98-го року, і практично все життя ви в команді. Невже ви так любите футбол і команду, що навіть в складні часи ви з нею? І друге питання, ви працюєте в лікарні, в 4-й лікарні Харкова, потім працюєте в команді і ще вас викликають до збірної. Як ви справляєтесь? Як добре обізнані наші слухачі про ваше життя. Прошу. Скажем так, немного разбираюсь вот и в футболе, и в спортивной медицине, и в команде «Металлист». Очень жаль все это как-то раз и потерять. Поэтому очень хочется, все, чтобы все это продолжалось, хочется быть полезным и футболистам, и команде, и болельщикам. И поэтому, конечно, я здесь. Если говорить об уровне занятости, ну, иногда бывает очень тяжело. Но как-то привык. А от професія, давайте повернемося. По-перше, нагадаємо телефон, номер телефону в студії 067-698-6004. Можете долучатися і ставити свої питання нашому сьогоднішньому гостю Ашоту Худаєву. А я одразу вибачу, уточню, така четверта лікарня, це правда також і там чи працює? Так, звісно. Ага. Це зараз всі пішли ламати собі ноги, щоб потрапити і познайомитися з Ашотом Худаєвим. А де там саме, в якому відділенні? Відділення політравми. Угу. Ой, найстрашніше відділення. Спортивний лікар. От мене завжди цікавило питання, яким чином відбувається, в кожній команді є лікарі. Є в деяких командах цілі служби медичні. Яким чином допінги попадають такі в організми футболістів і яким чином це все відбувається? Адже за це відповідає фактично лікарі. От це питання, яке мені не дає спокою вже багато років. Тому що якщо це свідомо лікарі роблять, я цього не можу собі виявити. Це окрема програма. Це апріорі звучить то, що, звісно, врач участвує в видачі допінгу. Ні, тоді, от я ж хочу... Скажіть, як є в нас справа. Скажіть, як ви це робите. Ні, ну я жартую, звичайно. Но, питання в тому, що, ну, напевно, що це питання пов'язане з дисципліною самих футболістів. Я так розумію. Давай на відповідь. В да. большинстве случаев именно так и происходит. Как правило, футболист самостоятельно принимает препарат для абсолютно разных целей. Снизить давление для того, чтобы привести в себя в какую-то форму, чтобы попасть, пройти медосмотр оптимально. Как-то выспаться перед игрой, как-то лечить простуду самостоятельно препаратами комбинированными, которые содержат в себе допинговые моменты. Ну і вони ж роблять це від незнання. Вони ж не розбираються в тій латині, що написано в складі того чи іншого препарату. Як правило, люди, які це роблять, у яких я спрашував, говорять, да я думав, нічого страшного, і я думав, що коли прийде моя черга здавати допінг, у мене цього вже не буде. Вони навіть не розуміють о том, що не мають представлення, що деякі препарати тримаються до полугода. Угу. Что на сегодняшний день это настолько все серьезно и настолько определяется, что позволяет выявлять минимальное количество веществ, которые имеют тенденцию откладываться где-то в каких-то тканях и сохраняться в организме очень долго. Ну вот вы же спілкуетесь между собой, лікарі спортивні, и в принципе, це ж робота проводиться, тобто футболістам в тому числі говориться, зокрема, про те, що той чи інший препарат не можна. І взагалі без лікаря, ну зателефонуй, не бери, можна оцей препарат для того або для іншого, а оцей не можна.
чи що порекомендуєте? Ну, я, наприклад, я от завжди кажу, що для родини, родина живе, от як зручно було би мати один номер телефону. От тебе щось болить, і ти телефонуєш своєму лікарю. От як в даному випадку? Це ж так просто, набрати свого лікаря. Ті, хто бачили, ті, хто бачили зараз реакцію в наших трансляціях, я думаю, побачили. Ну, да. Да, это, конечно, очень приятно и обязывает доктора. И, конечно, очень удобно, когда есть только один врач у всей команды и членов их семей. И это очень радует быть таким, скажем, связующим звеном, может быть, между другими врачами, клиниками и решением проблем. Но у всех, кто... Вот, твоих подопечных, да? Потому что раз в 3 в месяц, раз в 2 месяца обязательно главный тренер выступает и говорит о том, что никаких препаратов без доктора. Обязательно все время и в премьер-лиге приходили памятки для футболистов, которые будут принимать участие в европейских соревнованиях, о том, что нельзя применять допинговые препараты, о том, что ничего нельзя принимать без ведома врача команды, о том, что ничего нельзя принимать самостоятельно с надеждой на то, что как-то проскочишь. И тем не менее, все время кто-то попадается. Я могу рассказывать только о тех случаях, которые были в команде в нашей, да. Был молодой парень, который... Это зараз металлист, чи сбірна йдеться мова? Футбольная команда. Ага. Команда. Так. Которому препарат предложили во время зимнего перерыва в тренажерном зале, где он пытался поддерживать форму, какие-то совершенно малознакомые ему люди. И он на это пошел, согласился для того, чтобы, может быть, улучшить свои спортивные достижения. І на удивлення попався. Ну, це скоріше, от за можливо, існує якась статистика, але от по вашому відчуттю, це зазвичай випадковість, або це свідомо футболісти йдуть на те, щоб покращити свій фізичний стан. Вот мне очень сложно сейчас говорить об этом. Это и незнание, и случайность. И вы прекрасно понимаете, что те, кто это принимают, осознанно или неосознанно, они не надеются попасться, да? Mm-hmm. Они все-таки хотят продолжать футбольную карьеру. А на сегодняшний день дисквалификация в 3 года ставит крест на футбольной карьере. Ну, в принципе, как такое? Я боюсь, что во всех возрастах. Ну, не знаю. Незнание, надежда на авось... Я не розумію, на що йдуть люди. А це загалом, неправильно, це ошибка. А загалом, що стосується теми допінгу, чи правильно, чи хибно, я думаю, те, що от якось в футболі допінг не настільки поширений, там, як у легкій атлетиці, чи в зимових видах спорту? Ну, останнім часом ми просто дуже постійно ми чуємо про легку атлетику і Росію. Чи фармакологія футбольна більш фахова, ніж в інших видах спорту? Я думаю, що індивідуаліста, спортсмена, велосипедиста поймати проще, легче. У них тотальний допінг перевірки, біатлоніста поймати легче. Може бути, як-то в командах по-другому все це відбувається, не знаю. Може там чаще ловлять, ніж в футболі. Ну от ми знаємо, що зараз дискваліфікацію відбуває Фред із Шахтаря, теж от, ситуація дивна, яким чином він це зробив, там, ну і там далі юристи підключаються, і ціла купа різноманітних моментів, як це покарання відбувається, але от сама психологія теж дивна, от, що люди не розуміють, що це може нашкодити перед усім собі і, звичайно, команді. Тому що ми, в принципі, бачимо гру Шахтаря без Фреда і бачимо, що його не вистачає безумовно команді цього кваліфікованого футболіста. Давайте ще про подію, яка відбулася минулого тижня. Великий скандал в Україні. Не відбувся матч у Полтаві. Кубковий матч Шахтаря і ФК Полтави. Невідомо, чим все закінчиться. Буде на цьому тижні засідати КДК Федерації футболу. Хочу, щоб і ми внесли свою лепту в ці обговорення. Тому що для мене, наприклад, було б цікаво почути з цього приводу голос лікаря. Я поясню чому. Мені здається, що в допустці Галявини до гри мають чути і враховувати думку лікаря. Бо існує таке поняття, як травматичність цього поля. Ну, якщо коротко, там от відсутність трави, це погано взагалом? Ну, наскільки це наскільки може це... бути небезпечно для гри в футболі? Але поле рівне, казали в Полтаві, закатано. Я з вами не согласен. Существує регламент по прийомці поля к грі непосредственно.
Если он соблюдается, игра должна состояться. Если не соблюдается, то нет. Существуют правила, им надо следовать. Вот и все. А врач, ну я не знаю, я боюсь, что огорчу вас. Я думаю, что врач здесь совсем ни при чем. О травматизме в футболе в зависимости от поля. Тогда, наверное, как-то на моих полях вообще играть нельзя. Ну, ви специфіка вашої роботи, ви бачили і найкращі поля, і найгірші поля. Як це на футболістах і на їх травмах? Ніяк. Я думаю, що це не перше місце, да? Да, в гораздо більшій степені все залежить від настрою футболіста. Если он вышел, не дай бог, на тренировку, кстати, большинство травм случается все-таки на тренировках, расхлябано, не настроено, то это травма. Угу. Тобто це більше... Если футболист не собран, плохо размялся, плохо подготовился к нагрузке, не выполнил какие-то рекомендации врача или физиотерапевта или массажиста, это травма. Здесь поле... Играє точно второстепенную роль. Ну, а в цьому випадку наявність чи відсутність трави, от, скажімо так, конкретно? Ну, я не знаю, нет. Я думаю, что все-таки врач не имеет права проводить какой-то осмотр поля и допускать, не допускать. Это не то немного. Ну, це не той, знову ж таки, це просто не той фактор, який буде впливати, да, на травматичність. Ні, ну, я просто хотів сказати, я хотів довести, щоб лікар в програмі «Мова футболу» сказав би, да, що ви там були, грали би на цьому полі, було б нормально, або ні, ні в якому разі. Ну, не вийшло в мене, це не пролізло. До речі, я, коли багато програм це згадували, пригадували всі футбольні матчі, але чомусь всі, мені так здалося, обійшли той вікоповний грязіподібний матч, який Металіст свого часу проводив в Добромирі. Ні, було, згадували про цей матч, ви якраз його добре пам'ятаєте. Як от тоді? А от, до речі, от теж питання. Ну, це питання ще до вашого, напевно, людини, яка теж дуже, дуже дотично з лікарем працює, це тренер з фізичної підготовки команди. От про пограти в болоті, а там через три дні грати на Кубок УЄФА в Харкові проти Динамо Київ. Чи в Харкові, чи в Києві це було потім, да? Там в Києві вони грали. Оце ж впливає на фізичний стан і на здоров'я футболістів. Так, да, це катастрофа. І так, тоді ми ж пригадуємо, що покатився весь сезон, по суті. Були, пливли, як то кажуть, і застрягли в цьому болоті. Плюс ко всьому, да, неудавшийся результат, скажем так, може бути менше... Втрата очків тоді, менше б сил було істрачено, як-то по-другому ребята нагрузились, якщо б змогли достигнути на первых минутах, на первой, в первой половине встречи положительного результата. Положительного результата достигнуть совсем не удалось. И поэтому, конечно, отдали себя абсолютно полностью в физическом смысле на этом очень тяжелом поле. Нагрузка нетипичная, нагрузка совершенно другая, нежели на траве и при, в общем-то, игре в техничный футбол. Поэтому это, конечно, очень сильно повлияло и на травматизм в последующих тренировках и играх, и повлияло на игру следующую непосредственно. Переходимо, напевно, вже до питань, які нам надіслали на mofutbol@gmail.com. І питання наступне. Ендрю нам пише. А що от, Євгенійович, ви, звичайно, в курсі, що Металіст 1925 створювався і продовжує створюватися. І передусім він створюється як народна команда. Одним з органів управління майбутнього клубу є нещодавно створені постійні комісії з числа вболівальників, членів клубу. Однією з таких комісій є спортивно-медична комісія. Якщо у вас і ваших колег по спортивній медицині Олександра Євгенійовича, Максима Пилипенка, свого роду, чи є свого роду такий план розвитку і сумісних дій на цей рахунок? Ми поки це не обсуждали, ми завжди готові к каким-то обсуждениям, контактам, собеседованням. Пожалуйста, помогите нам, если есть чем, если нет, чем мы подскажем, чем, если мы вам чем-то можем помочь, пожалуйста. Ну, тобто, а взагалі, оця комісія, вона чим має займатися в цьому клубі? Це контроль, це поради, це люди, бо, в принципі, не, скажімо так, це ж не гумова якась така історія, і вона не розтягується безмежно. Ну, скільки команд там? Три команди буде в Металісті, там, ну, залежно від ліги і норм, там, Металіст юніор, там, і так далі. Є там два масажисти, є там два лікарі чи три на кожну команду. От яким чином, скільки цих людей, яка має бути
медична служба в повному розумінні цього слова. І чи вона зараз укомплектована? Грубо кажучи, ці люди, які прийдуть в цю комісію і захочуть працювати і допомагати вам, їм буде що робити чи ні? Да, безусловно. Я думаю, что для основной команды, которая будет, я надеюсь, играть в премьер-лиге, медицинский коллектив будет сформирован человек из 5-6, не меньше. На шаг ниже, может быть, чуть меньше будет людей, но, в принципе, медиков в клубе большое достаточное количество. И я думаю, что и анализ работы будет входить непосредственно в обязанности вот этой группы. Безусловно, это и подготовка к игре, безусловно, это и проведение недельного цикла, безусловно, это и контроль травматизма, и контроль здоровья. Все должно быть одинаково на всех этапах, на всех уровнях, во всех командах. Для этого, конечно, нужен общий контроль над всеми медиками во всех командах, которые принадлежат клубу. А зараз як справи з цією комісією? Вже люди якісь зголосилися саме в цьому органі допомагати? Чи поки що не зверталися? Наверное, ждем пока. Ага. Ну, тобто будемо спостерігати. Мені взагалі цікаво, ми потім, напевно, прес-службу запросимо футбольного клубу «Металіст» 1925. І про всі комісії поговоримо, де, куди люди, туди йде фінансовий контроль, чи медично-спортивно, чи футбольно і т.д. Запитання, знову ж таки, практичне. Є така думка, що ось футбольний спортивний лікар, безпосередньо його завдання, особливо під час матчу, це якомога швидше поставити правильний діагноз, а потім раптом, що більш-менш погана ситуація, одразу швидка і футболіста відправили. Чи на полі до кінця от намагатися підняти футболіста? Нет, безусловно, основная задача – это решить вопрос, может ли он продолжать игру или нет. Или гораздо правильнее его заменить и как можно быстрее. А были такие истории, когда, грубо кажучи, Худаев кажет, что нет, треба его забирать снимать, с поля? А тренер, як же ж результат? Нет. Чи завжди прислухались? Всегда прислушивались, и я всегда прислушивался. И мнение футболиста далеко не последнюю роль играет. Футболист находится на поле, он в горячке игры. Он очень многое может, скажем так, опустить и отложить в сторону на потом. Какую-то рану, какую-то кровь, какое-то незначительное повреждение, которое не мешает ему играть, продолжить игру. И для него это будет лучше, и для команды, чем в игру будет входить новый человек. Безусловно, если это случилось до перерыва, в перерыве есть время разобраться, как-то что-то исправить, отправить. Да. Если это случилось на последних минутах, это вообще другой разговор. Как правило, и ребята сами настаивают на том, чтобы продолжать игру. Если есть для этого какие-то возможности, конечно, я поддержу ребят и тренера. А це правильно з точки зору здоров'я? Але, можливо, він на емоції, на куражі, та я хочу, буду шкотельгати, та хочу. Ну нет, конечно. Ну, таких, может быть, случаев не было в моей личной практике, чтобы я сказал категорическое нет. Не было таких серьезных травм во время игр. Во время тренировок это однозначно любое повреждение, может быть, даже минимальное, на которое бы в игре даже никто не обратил внимания, и даже, может, футболист не попросил бы моей помощи в игре. На тренировках он останавливается. Потому что гораздо проще усугубить травму. Ну, в игре это уже как-то нивелируется необходимостью нахождения его на поле. Ну, тобто, ваша історія таких страшнючих травм, які там у цілу підборку можна в Ютубі набрати, де і ноги, і відкриті переломи, слава Богу, не було, да? На вашій пам'яті таких. Ну, почему? Вот порвал собственную связку на коленника Аила Юсуф в Києві во время игры. Его забрала скорая, прооперировали. Переломы носа достаточно тяжелые, с большими смещениями. На игре были, приходилось ребят убирать из игры. Ну, а так, по количеству травм, и по сложности травм, и по значимости, и по количеству времени, которое футболист вынужден будет пропустить, это, конечно, тренировки. На тренировках большее количество травм получается. А вот с медичної точки зору, наскільки важлив якісний тренер з фізпідготовки? От наскільки цей компонент футболу важливий в сучасному футболі?
Тому що ми дуже часто говоримо з точки зору там тактики і так далі, стратегії футбольної, що ось той тренер там перевантажив на тренуваннях, а той ні, а той не довантажив, а от з медичної точки зору. Ну, звісно, тренер по фізичній підготовці готує футболіста к тому, що должен з ним, що хоче з ним зробити головний тренер, то, як він бачить команду. Якщо футболіст в функціональному плані не готов, якщо його мишці не готові к нагрузці, яку ему хочет предложить главный тренер, то значит тренер по физической подготовке плохо работал. А симулянты, вот в футболе мы же в принципе знаем, что есть такой компонент такой же в футболе. И когда доктор подходит до футболиста и... Там... А на трибуна кажет, а он говорит, лежи. Да, вот знаете, так наша картинка по одному воспринимается. Таке буває, що доктор каже, та в тобі грає. Якщо говорити о симулянтах, то, звісно, на тренуваннях навіть я розумію, кому треба біжати, а кому можна подождати. Да. Как би вони не падали, я бачу, хто упав, і тому я розумію, що далі буде. От тому, шановні друзі, коли ми бачимо, що лікарі підходять до кромки поля, це ще не означає, що щось сталося. А от коли вони одразу біжуть і чекають, коли тренер вже суддя дозволить їм, то це зовсім інша історія. Є, звичайно, багато питань, люди ж не всі такі фахові. А що то роблять лікарі, коли, як то кажуть, яким-то дезодоранчиком, який нагадує? Ага, Єгор от питає про це. Пшик, да, і щось такий, димочок біленький, що це таке роблять? Ну, это вещество, препарат лекарственный в аэрозоле, который, испаряясь с поверхности кожи, охлаждает ее достаточно сильно. К сожалению, вплоть до отморожения, если постараться. Вот. Ну, местный холод, безусловно, как-то смягчает болевые ощущения, как-то упрощает ситуацию. Ну, и плюс ко всему, какая-то пауза в движении. Как-то умыться дали, воды поднесли. Уже проще. Это позволяет немного перетерпеть боль, раздвигаться, разбегаться, продолжить игру. А щодо водички, пляшечок, а що здебільшого там? Звичайна вода, чи якийсь, конечно, так, вода. Спеціальний раствор, там, солоний, солодкий? Вода в половині. Ну, ми говоримо о деньгах, які вкладаються в медицину. Угу. А, потому що, безусловно, правильнее, наверное, було б говорити о том, що часть должны составлять витамінні напитки, часть соленая вода, часть вода просто. У нас пока просто вода. Угу. Є в нас слухачі, доброго дня. Слухаємо вас, ваше запитання. Чи доброго здоров'я. Давайте сьогодні, якщо вже лікар, всім бажати доброго здоров'я. Вас. Кажіть, будь ласка, в ефірі. Я. Да, будь ласка. Да, слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Футбола. І так же, що тиждень. Я хотів такий маленький вопрос задати. Коли ще ви були доктором металістів, да? І були такі, як говориться, времена, коли були дуже великі нагрузки. То есть такие же нагрузки приблизительно, как постоянно в чемпионате Англии, в чемпионате Испании происходит. И команда играет по 2 игры в неделю, по 3 игры в неделю получалось. Существуют ли какие-то медицинская помощь, чтобы побыстрее игрок восстанавливался и возвращался к своей нормальной физической готовности? Спасибо. Дякую. Да, безусловно, фармакологическая схема, которая использовалась в трехдневном цикле, достаточно интенсивная, порядка 15 человек ее пользовались, те, кто, в общем-то, получал основную игровую нагрузку, основную игровую практику выполнял в команде, различные достаточно методы воздействия, лекарственные препараты, и физиотерапия определенная, и реабилитационные всякие упражнения, массажи, все это входит в восстановление после игр в таком тяжелом трехдневном цикле. Я думаю, что все это было на достаточно высоком уровне. Позволяло ребятам активно участвовать, не снижая своих показателей в играх так часто, когда они происходили. А в догонку цьому питанню, от я пам'ятаю один раз на базі в Високом, зайшла мова про те, хто що буде їсти, і ось тут раптом Ашот Євгенійович одному з футболістів сказав, щас ти будеш це їсти, не будеш ти це їсти. От з харчуванням футболістів, це ж теж ніби і не напряму, але стосується лікаря команди. Непосредственно, да, касається, тим більше, що є
достаточно большое количество ребят с проблемными пищеварительными системами, потому что нагрузка влияет и на желудок, и на пищеварение как таковое. Есть ребята, кто достаточно на строгой диете находился и там, чуть ли не паровое питание получал. Есть и те, кто хотел бы съесть как можно больше всего, но здесь того на съестях тоже ему даст веса, да, присутствовал. Нет, ну есть определенный набор продуктов, скажем так, блюд, которые, может быть, и хотелось бы, но все-таки не надо. А от як ви вважаєте, в принципі, коли свій лікар є в команді, це добре, да? Це краще, ніж якщо вони харчуються там в готелях тим, що їх годують і так далі. Краще мати свого лікаря? Конечно, и свою кухню тоже. Тобто, это и, правильно. И в принципе, вот я знаю, что в национальной команде в сборной есть свои кухари, так, чи ні? Да, конечно. Тобто, их возят на каждую выездную игру? Да. Шеф-повар, который ездит с командой на микросборы вот эти, на подготовки к играм. А він з вами радиться, вот що подавати? Это все вместе делается, да, безусловно. Да. А, тобто це абсолютно такий контрольований разом з лікарем процес. Да, безусловно. От бачите, шановні друзі, те, що ми завжди казали, що в футболі дрібничок не буває. До наших питань знову. Пише нам користувач з ніком Вабазіл. Ну, от такий нік. І пише він ось що. Хто, на думку Ашота Євгенійовича, є символом металіста? І чи сприймає він себе в такій якості, як одного з символів металіста в дужках і минулого, і нинішнього, і, дай Боже, усім здоров'я майбутнього? Адже саме так воно наразі виглядає, принаймні, в очах деяких вболівальників металіста 1925. Ви себе відчуваєте символом команди? Ну, понятно, ну, що може, ми не кажемо себе про, ну, хорошо, ну, не символ, давайте називаємо там маскот. От колись був там Тенді, пам'ятаєте, потім Харка придумали. От, в принципі, я розумію, про що питання. Уявити собі, що команда, яка має назву Металіст, Металіст 1925, без Ашота Худаєва, важко. Останнім от настільки звикли, що отам на біля тренера є така людина, як Ашот Худаєв, ну, от неможливо. От як ви вважаєте? Тобто вам все-таки от Харьок, а я ні, да? Я не символ. Символов харьковского футбола, ну, их достаточно много, как вот людей, которые, ну, я бы без них Металлист тоже с трудом представил. Ну, вот же фотографии, собственно говоря, Владимир Иванович Линки, Александр Сергеевич Горяйнов, это символы Металлиста. Они в Металлисте очень много лет, очень много отдали Металлисту, живут им. Очень многие люди, я боюсь, что, скажем так, всех не смогу перечислить, кого-то боюсь обидеть, и поэтому они все символы Металлиста, они все для болельщиков очень значимы, и все на виду, на слуху. Ну, от якщо ви раптом не знали, то я вам скажу, що ви також є символом Металіста, про що і пише наш слухач. А тоді от поясніть мені, як ви прокоментуєте той факт, що є в інтернеті фотографії, де гравці команди Металіст в певний момент, в певний час, вибачте на слові, цілували Ашота Худаєва? Угу. Що це було? Где-то, может быть, что-то должны были. Угу. Або не хочу, щоб покоїти. Я пам'ятаю, знову ж таки, на базі Металіста, коли Олександр Сергійович Горяєв, що ти, він каже, що ти уколи йди робити, а Саша Горяєв так тишком-нишком кудись так пішов і поїхав з бази. Було і таке, по-моєму. Ніхто не ушов, ні. Руки рівні у медичній службі. Ще одне питання, чи підтримує Ашот Євгенійович стосунки з колишніми гравцями і тренерами Металіста? Безусловно. Это все мои очень близкие люди, и все они могут мне в любой момент позвонить и пообщаться, и обратиться с какими-то проблемами по медицинским вопросам и в Харькове, и в других городах. Я, если смогу, помогу. До речі, а лікарські обов'язання от лікаря команди, вони ж поширюються і на тренерів також, чи тільки от футболістами займаються? На всіх, хто рядом з командою. Угу. Почему водитель автобуса не может ко мне обратиться, или повар? Это все очень близкие мне люди. Угу. Команда – это команда. Це дуже широке поняття. Ну, і є ще одне питання. Років з 5-7 тому Ашот Євгенійович мріяв про виграш Ліги Чемпіонів. Які мрії надихають його сьогодні і у футболі, і у житті? Ні, мечту ми не бросаємо. Як це так?
7 лет тому назад. Почему? Сейчас это не может быть мечтой. Конечно же, я мечтаю, чтобы в Харькове был гимн Лиги Чемпионов. И да, почему не выиграть? Это определенный уровень, к которому нужно стремиться. Мечта должна оставаться мечтой до тех пор, пока сбудется. До речі, щодо рівня, от вже у якості футбольного лікаря національної збірної, напевно, що придивлялися і дивилися, от як діють закордонні колеги, да, яке в них обладнання, з якими там, мовно кажучи, чемоданчиками вони вибігають на поле. От на якому рівні українська футбольна медицина? На дуже високому. Невероятно поднимают планку медицинская служба Шахтера Донецкого, Динамо Киев, Днепра, Днепропетровского, собственно говоря, везде, во многих клубах премьер-лиги работали профессионалы и продолжают работать и задают очень высокую планку. Для меня врач футбольного клуба «Черноморец» Одесса непререкаемый авторитет, и мы с ним достаточно тесно общаемся. Все новости, которые я узнаю и делюсь с ним, мы обсуждаем очень живо. Вообще всегда стремился заходить в раздевалки противника после игры. Что же там такое интересное, новое. И с врачами, собственно говоря, когда мы приезжаем на гостевую игру, будь то Лига Европы или да, игры чемпионата Украины, достаточно тесно общаемся. А не бывает такого закрытого? Да не-не-не, и двери причинили. Нет. Это же секрет. Нет. Нет, таких секретов, ну, может быть, я как порядочный человек о таких явных секретах не спрашиваю. Вот, но нет, такого не было, чтобы кто-то в чем-то отказал или закрыл дверь перед лицом. Нет, такого не было. Тобто констатуємо факт, що футбольна українська медицина в рейтингу, да, якщо він такий умовний, досить такий... Да, безусловно. В топах, в топах. Да. Ні, ну, в принципі, ну, ми про це і знаємо. От що стосується таких більш складних травм, от є відомі клініки, які виступали спонсорами клубів і спонсорами чемпіонатів, і на Євро працювали 2012 і так далі. От з приводу таких класичних медичних спортивних установ. В принципі, у нас є там от Німеччина, такі авторитетна дуже країна в цьому плані. Существують спортивні клініки, в яких займаються лечением і реабілітацією спортсменів високого рівня. Это клиники частного характера, достаточно небольшие, с очень тщательным подбором кадров. Ну, Вилла Стюарт в Риме. Ну, вот та же клиника в Германии, которая у всех на слуху, где занимаются лечением и реабилитацией спортсменов. Со всего мира. И туда едут не только спортсмены из Украины, там, из Казахстана, России, Белоруссии, но и из Европы тоже. Есть общепризнанные авторитеты. Да. Тобто це, так скажем, не в країні справа, а в галузі. Тобто це вузько-галузевий такий направлений. Я думаю, что да, что если людям удается собрать у себя и сконцентрировать, скажем так, хороших хирургов-ортопедов и хороших реабилитологов, ну, почему не обратиться к ним за помощью и не лечиться у них? Это наша реальность. Это достаточно дорогое удовольствие организовать такую клинику, содержать ее. Скажімо так, лікар, який у бровки, це така первинна медицина, а вже коли це щось, не дай Боже, серйозне сталося, що треба вже після МРТ, як кажуть, що от відіслали футболіста на МРТ, і тоді будемо робити висновки, і тоді вже відсилають до спеціалістів ці вузькоглазеві клініки. Правильно я розумію? Ну, в общем-то, да. Загальне за статистикою, чи існує думка, що саме футбол є найтравматичнішим видом спорту? Чи це правильно? Думаю, что очень травматичный. В разных статистиках он указывается с первого по третье место. Ну, в общем-то, да, травматичный вид спорта. Отже, вже час у нас сплив. Знову ж таки, користуємося тим, що у нас немає сьогодні нашого режисера трансляції наших і нашого друга Сергія Долгіха. Йому вітання, я думаю, що він нас слухає. І ми перебрали час. Треба завершувати. І чим ми завершимо з тобою, Дмитро? Ми завершимо тим, що побажання лікаря Шота Худаєва мають почути вболівальники. Можливо, от від лікаря є якась от рекомендація поведінки на стадіоні.
сьогодні, певно. До речі, багато запитували, наскільки впливає на футболістів от фаєр-шоу, коли воно з присмаком чогось, воно впливає, димовуху, коли запускають, от як з точки зору лікаря. Это ужасное ощущение со стороны футболистов. Это очень мешает проводить игру. Даже когда арбитр останавливает матч и уводит футболистов на те же 5-10 минут, пока рассеется дым, дальше начинается просто другая игра заново. Это очень мешает футболу, правда. Я понимаю, какое вы получаете от этого, возможно, удовольствие и как вы хотите показать себя, но это огромный вред футболу и игре. Я уверен, что можно как-то найти по-другому способ выразить свои эмоции. Або, наприклад, фаєр-шоу взяти і запалювати після гри. Коли радіємо з командою і так далі. Ну, в даному випадку ми говоримо лише про те, що має запах, правильно, Шанна? Да, конечно, конечно. Это пелена дыма, которая имеет очень отвратительный, мерзкий, ужасный запах. Сбивает дыхание, вызывает слезотечение. Это катастрофа на поле. Ну, я думаю, що, в принципі, почули і вболівальники. Маленьке запитання, швиденько. Наскільки м'ячі впливають на травми футболістів? Чи є взагалі така якась... Це питання хорошого. Зв'язок від якості м'яча до того, от... Ну, легенди харківського футболу Сівуха, всі пальці в різні боки дивляться. Це відомий факт. Що скаже лікар? Безусловно, качество м'яча грає огромну роль для футболу і для здоров'я игрока непосредственно. Есть общепризнанные, скажем так, фирмы, которые занимаются производством мячей, и да, это действительно играет огромную роль. Мяч и по сроку службы, и по поведению своему на тренировке после удара, он показывает себя. Есть мячи однозначно плохие, с которыми футболисты тренироваться не хотят. Это другой удар, это другое положение ноги, другая нагрузка для мышц. Ну, может, кто-то к чему-то привык больше, я не знаю, но мяч это играет огромную роль. Угу. Безусловно, надо пользоваться профессиональными мячами. Безусловно, если мы хотим каких-то результатов в профессиональном футболе, то это должна быть профессиональная экипировка. А уточнюючи те, що під кожний чемпіонат зараз презентує та чи інша фірма, чи одна там фірма, якийсь оновлений, кажуть, м'яч, воно дійсно на краще змінюється? Чи це лише піар-хіт реклама? І так, і так. І піар-хіт, я думаю, невозможно как-то что-то серьезное менять каждые полгода, но технологии, безусловно, меняются, и на сегодняшний день мы имеем, безусловно, более быстрый футбол и более результативный, потому что, ну, вратарю очень сложно реагировать на этот мяч. Он себя очень интересно ведет после удара. Ну, это он, наверное, вратарю лучше расскажет. Голкіпери вже багато що розказують про ці м'ячі і про кожен новий м'яч, нові історії відвити. Я дуже дякую, що ви знайшли час, завітали до нас студії. Я думаю, що це не остання наша розмова. Дійсно, цікава розмова з великим професійником. І видно, що за ці роки, скільки Ашот Худаєв в футболі, він, якщо і був далеко від футболу, то тепер прикипів до цього виду спорту. І навряд чи вже кудись з нього піде. Я ще раз вдячний за те, що ви здоров'я всім нами футболістам. Всім нами футболістам. Ці слова, що головне без травм, я думаю, що воно не тільки футболістів стосується. Це правильно, абсолютно, коли кажуть, поменше вам роботи, так? Так, звісно, так. Дякую. Це був Ашот Худаєв, «Мова футболу», Дмитро Шевченко, Кирило Каш. Наступного понеділка, після вже Великодня, ми обов'язково зустрінемося в цій студії і будемо знову говорити про футбол. Мовою футболу. Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne-Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. Щотижня у понеділок о 18:10. Повтор у середу о 13:10 та в суботу о 10:00.